якраз купляли цей жилет, і як жилет зменшеного розміру, відповідно до державного стандарту, він буде першого класу захисту. На сьогодні цей бронежилет, його протиуламкова стійкість 500-550 метрів за секунду. Це як воно тестується. Це є стандартизовані уламки вагою 1,1 грама, де робиться велика кількість пострілів, берете середнє значення пробій не пробій. Це дуже така прогресивна методика, яка дозволяє оцінити протиуламкову стійкість бронежилета. Три розміри бронежилету. Фактично це бронежилети, вони зроблені повністю з м'яких матеріалів, тобто його вага складає від 2,5 до 3,5 кг в залежності від розміру. Бронежилет має у зоні серця подвійне перекриття, тобто матеріал повністю м'який матеріал, а у зоні серця він накладається перехльостом один до одного, тобто у зоні серця ми маємо подвійну захист. Середня вартість такого бронежилету складає близько, тобто рівень $300, $250-$300, в залежності від розміру, може бути чуть менше, або чуть більше, в залежності від розміру. Сьогодні каски, які фонд там частково закупив уже українського виробника, тобто наказчик українського виробника, середня вартість каски складає приблизно $250-$300 також. Тобто комплект захисту на одну дитину буде складати в залежності там, від розмірів і сьогоднішніх реалій ринку від там 500 до $600. Ця медаль виготовляється з залишків бронесталі, яка в нас остається після того, як ми виготовляємо реальні бронепластини для виробництва бронежилетів. І далі вони йдуть нашим захисникам і захисницям. Тобто ця медаль, ну, це частина реального бронежилету.